Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі вімкнули централізоване опалення. Сьогодні запустили 42 котельні. 30 вчителів з Тернопільщини взяли участь в акції протесту освітян під Верховною Радою України. Вони вимагали зберегти надбавки та доплати та виступили проти впровадження 40-годинного робочого тижня. 150 людей взяли участь в акції «Стоп інсульт» у Тернополі. Протягом години працівники Центру громадського здоров'я безкоштовно вимірювали артеріальний тиск. У Тернополі вімкнули централізоване опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, сьогодні запустили всі 42 котельні міста. Це п'ятиповерхівка на вулиці Руській 8 у Тернополі. Працівники господарського підприємства, яке обслуговує цей будинок, випускають воду з батарей. Менеджер балансоутримувача Тетяна Орлова розповідає, це останній з 90 житлових будинків, у якому їхнє підприємство сьогодні запускає опалення. Тільки в такий спосіб ми можемо спустити воду з системи опалення, провести ремонтні роботи, і будинок буде до кінця дня запущений, і в домівках буде тепло. Слюсар теплотехнік Микола Андрусишин разом з колегою оглядають систему подачі тепла у будинок. Буває часом, що сальник капає отут, а ми підтягували, бачите, ніде не тече. Раз, два, три, нема ніде. Нічого ніде не тече. Все, так що ми запустили, все добре, має гріти. Мешканець будинку Євген Костюк перевіряє батарею у своїй квартирі. О, тепло, чується, що тепло пішло. У загальному коридорі батареї також гріють, каже Микола Андрусишин. Пройшло часу вже десь, наскільки, минут 20. Вже батарея тепла. Можете перевірити. Це тернопільський дитячий садочок номер 10. Це один із трьох дошкільних навчальних закладів у Тернополі, де вчора ще опалення не включили. Сьогодні тепло є. Тут навчається молодша група. Це діти від 3 до 4 років. Зараз в цьому приміщенні на термометрі 21 градус. Завідувачка садочка Жанна Шкварок каже, 20-22 градусів – це нормальна температура для навчання дітей такого віку. Розповідає, батареї нагрілися після обіду. Тепло, дітка! Сьогодні в нас включили опалення, в порівнянні з вчорашнім днем набагато тепліше, температура сягає норм, діткам тепло, затишно і комфортно. В куртках дітки наші не ходили, гралися малорухливі ігри, менше сиділи за столами, тепліше вдягалися, і це допомагало нам пережити ці неприємні моменти. Це тернопільська школа номер 4. У цьому навчальному році опалення сьогодні запустили вперше, розповідає заступниця директора з господарської роботи Любов Ярмакова. Система теплопостачання в нас почала працювати вчора зночі, і на даний момент у нас температура в школі саме менше в класі 20 градусів, 18-20 градусів. Це є по санітарних нормах нормальна температура. Така ж температура – 20 градусів у класах в Тернопільській школі ліцеї номер 6, повідомила вчителька Ніна Михайлишин. Оскільки вже похолодало на вулиці, тому нам сьогодні включили опалення, вдячні, тому що всім комфортно, тепло, дітки роздягнуті. Правда, діти? Так. Так що все добре, все гаразд. Замітно в класі дуже тепло, наприклад, коли виходиш в коридор, холодно, там набагато холодніше, ніж в класі. За словами начальника відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайла Горбаня, у Тернополі 756 будинків мають централізоване опалення. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом трьох днів мало би вже до всіх 100% квартир дійти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок. Соломія Струс, Любов Гадомська, Володимир Заболотний, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Розпорядження про початок опалювального сезону в Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Вчора, 28 жовтня, опалення вимкнули в лікарнях і дитячих садках Тернополя. У трьох дошкільних навчальних закладах вчора тепло не подали з технічних причин, повідомив директор Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вже вмикали опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. 30 вчителів з Тернопільщини взяли участь в акції протесту освітян під Верховною Радою України. Про це повідомила голова обласної профспілки працівників освіти і науки Людмила Мокей. Вони вимагали зберегти надбавки та доплати, в тому числі за вислугу років, вчене звання, не запроваджувати обов'язкову сертифікацію для педагогічних працівників. Вчителі також виступили проти правки партії «Голос» до законопроєкту про повну загальну середню освіту, яка передбачає впровадження 40-годинного робочого тижня для педагогів. Детальніше у сюжеті. Знаття всіх надбавок за класне керівництво, за перевірку зошитів, за оплату кабінетів, а найголовніше – це за стаж педагогічної праці. Олександра Соляр – вчителька однієї зі шкіл Тернопільщини. Приїхала до Києва виступати проти поправок до закону про загальну середню освіту, що запропонували у партії «Голос». Відповідно до них, вчителі не отримуватимуть надбавок за додаткову роботу, як то класне керівництво чи перевірка зошитів. Без надбавок? 5 тисяч. А з надбавками? Якщо за надбавки, то до 7 тисяч виходить. Невдоволені мітингарі пропозицією запровадити 40-годинний робочий тиждень. Вчитель має мати вільний час для того, щоб підготуватися до наступних уроків, до наступних якихось свят шкільних, які вчитель теж проводить на сьогодні. Проти цієї норми виступила і міністр освіти та науки. На тепер, відповідно до трудового законодавства, вчителі належать до категорії працівників, які мають скорочений робочий час – 36 годин на тиждень. З них тільки 18 годин обов'язково відводяться для навчального процесу. Решта 18 – це підготовка до уроків та олімпіад, класні години та перевірки зошитів. Інна Совсун – нардепка від партії «Голос» та член профільного комітету. Ось як пояснює саме цю зміну. Наша мета цією правкою було чесно визнати весь обсяг роботи, який вчителі виконують. Нам не йдеться про те, щоб збільшити кількість уроків, які вони читають. Але ми хочемо чесно сказати, що вчителі працюють більше, ніж 18 годин, які вони відчитують уроки. Та, що вчителі насправді готуються до уроків, перевіряють домашні завдання, виконують багато іншої роботи. Так, за словами Совсун, головна мета – збільшити зарплату вчителям без урахування надбавок. Каже, нині в середньому освітяни мають 7300 гривень. Вони ж пропонують 8 тисяч. І це для тих, хто тільки прийшов працювати до школи після університету. Водночас голова комітету Сергій Бабак каже, поки що до пропозиції «Голосу» не дійшли. Втім, і підтримувати їх не буде. Ми послідовно виступали і виступаємо за те, щоб піднімати заробітні плати вчителям. Мені не подобається, в принципі, система надбавок як така. Але потрібно запропонувати щось інше. Я не проти відмінити всі надбавки, як коли вчитель буде отримувати достойну заробітну плату. В будь-якому разі наша задача зробити комітетом таким чином, щоб вчителі, не дай Боже, борони Боже, щоб вони не почали отримувати менше. До мітингарів з Верховної Ради вийшов очільник «Голосу» Святослав Вакарчук. Я особисто виступаю перше за те, щоб нарешті зарплата вчителів відповідала закону і Конституції. Під час його промови освітяни вигукують ганьба і обіцяють, якщо поправки підтримують, знову вийдуть на протести. Олена Блізнякова, Дар'я Кінша, Віолета Карлащук, Владислав Тягун та Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. За словами голови обласної профспілки працівників освіти і науки Людмили Мокей, участь в акції взяли більше 5 тисяч освітян. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, в області є близько 50 тисяч педагогічних працівників, з них вчителів близько 16 тисяч. Правок партії «Голос» до законопроєкту про повну загальну середню освіту не схвалюють тернопільські педагоги, з якими сьогодні поспілкувалася наша знімальна група. Журналісти ЮА «Тернопіль» побували у 19-й та 6-й школі та поспілкувалися з керівником управління освіти області. Про це дивіться далі. Начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома каже, якщо депутати схвалять 40-годинний робочий тиждень, тоді постане питання, чи потрібні педагоги, які сьогодні працюють у групах продовженого дня. Якщо кількість годин робочого часу
збільшується у вчителя, тоді я, ну, зрозуміло, виникає питання, що робити з педагогічними працівниками груп продовженого дня. Адже разом в класі, коли і вчитель є, і вихователь групи продовженого дня, такого не може бути. І подвійної оплати праці також зрозуміло, що не може бути. Це Ганна Пушкар, вчитель групи продовженого дня Тернопільської школи номер 19. Жінка 36 років працює педагогом. Вчителі не зможуть працювати зранку до вечора з дітьми. Це просто неможливо. Я думаю, що нехай хто, в кого така думка, нехай би він сам прийшов хоча один день і попробував працювати з дітьми з 9 до 6 години. Директор 19-ї школи Ганна Ярема розповідає, у навчальному закладі 87 педагогічних працівників, 1180 учнів. Діє три групи продовженого дня. От проблема. З 1 листопада звільняється молодий вчитель, молода вчителька, яка пропрацювала 9 років на групі продовженого дня, звільняється. І ми з 1 листопада не маємо вихователя групи продовженого дня і не можемо знайти. Ми пропонуємо нашим вчителям, які проводять уроки, йти на групу, не йдуть, бо це дуже важко. Прописуються якісь такі норми, напевно, люди, які не розуміють і не знають, що таке вживу працювати з дітьми. Вчитель повинен, він має право роботу, яку він має, наприклад, є вид роботи, наприклад, перевірка зошитів, має право й вдома це зробити. Чому? Чому тільки в школі? Тобто ми не за станком сидимо. Голова профспілкового комітету Тернопільської школи номер 19 Сергій Антонюк розповідає, що вчителі цього освітнього закладу не підтримують пропозиції народних депутатів, тому один із педагогів школи також поїхав на акцію у Київ. Якщо потрібно буде, так. У нас одна з найбільших організацій профспілкових в місті, тобто у нас велика школа і багато людей входить в профспілку. І звісно, що люди будуть підніматися тут. Ми знаходимося у Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука. Тут 92 педагогічних працівники виховують 1190 дітей. Ми йдемо до вчителів запитати, що думають вони про можливі зміни у їхній роботі, які пропонують народні депутати. Це Ніна Михайлишин. 28 років працює учителем української мови та літератури. 16-та година. Робочий день педагога завершився півгодини тому. Але учителька продовжує працювати з дітьми. Вона готує їх до олімпіади та конкурсу імені Петра Яцика. Ніна Михайлишин каже, понаднормово працює щодня, тому вважає, що впроваджувати 40-годинний робочий тиждень немає сенсу. Ми працюємо до уроків, ми працюємо після уроків, вечірній час і навіть на вихідні. Людина свідома, вона готується, вона переглядає, вона читає. Ну і зрештою вчитель, я повторюся, є творчою людиною, і йому треба працювати і відпочивати. Відпочинок теж надихає і стимулює на гарний настрій, на такий креативний підхід до справи, на те, якби по-новому щось побачити і відчути. Він не може бути в стінах школи і тільки працювати, підручник, година, учні, завдання, тести. Директор школи Олександр Остапчук каже, 40-годинний робочий тиждень може негативно вплинути на якість роботи вчителів. Оскільки ми проповідуємо, що має бути свобода педагогічної думки в школі, то оці години якраз вони будуть трошки бити по цій свободі. Вчитель має почуватися вільно себе в школі, не обмежений годинами цими, він має ходити і в театри під час ось цих 40 годин, або там до 5 чи до 6 години, і ходити в бібліотеки і з дітьми, і без дітей. Якщо станеться таке, скажімо так, ну, у нас є багато ідей, як вчитель має пропрацьовувати ці години. Тобто творчість вчителя є такою, що ми вихід з цієї ситуації знайдемо, і ми будемо працювати не то, що, скажімо так, на зло для тих, хто придумав 40-годинний робочий тиждень. Ми будемо так працювати, щоб просто було дітям добре, щоб ми задовільнили потреби дітей і щоб самі отримали від цього задоволення. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Два адмінпротоколи склали сьогодні на жителів Тернопільської громади, які спалювали листя. Про це повідомив начальник муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Шукали порушників з допомогою квадрокоптера в Тернополі на вулиці Новий Світ, мікрорайоні Кутківці та Пронятині. Як ловлять паліїв, бачила наша знімальна група. Це вулиця Новий Світ, 2А. Тут проводить рейд за допомогою квадрокоптера начальник муніципальної інспекції Ігор Максимів. Спалювання листя у цьому мікрорайоні Тернополя не виявив. Він розповів, як відбувається фіксація порушень.
Перше, стараємося зафіксувати факт порушення з місця, тобто з того місця, звідки ми запустили квадрокоптер. Наступні наші дії – повертаємо квадрокоптер назад, вирушаємо в локацію, яка безпосередньо межує з порушником, повторно запускаємо квадрокоптер для того, щоб зробити кращу фотовідеофіксацію. І далі контактуємо з порушником, оформляємо відповідні матеріали, тобто оформляємо адміністративні протоколи. Інспектори їдуть у мікрорайон Кутківці, запускають квадрокоптера, який фіксує місце, звідки дим. Роблять світлину, навігатор вказує адресу, хліборобна 37Б. От листя все. Василь Грицьєв – будівельник. Каже, тут добудовують об'єкт. Розповів, чому спалював гілля і листя. Я не знав. Листя не можна палити, але гілки можна спалити. А де їх діти? От де можна діти гілки? Котельні палять, скільки задимлюють. Котельні палять, все роблять. А ви робите тут, хто знає, що? Ні, я не сварюся. На Василя Грицьєва складає адмінпротокол муніципальний інспектор Володимир Сосновий. На чоловіка оформлено адміністративний протокол за дане правопорушення згідно статті 77 прим. 1 та на санкції передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неоподатних мінімум доходів громадян. Всі матеріали однозначно ми фіксуємо актами обстеження і передаємо як і в Національну поліцію, так і в екоінспекцію для того, щоб дільничі інспектора, від яких знаходяться їхні дільниці, встановляли особі, хто проживає на даній території, також їх опитували, відбирали в них пояснення, відповідно, вже тоді запрошували нас для оформлення адміністративного протоколу на осіб. Кандидат біологічних наук, доцент педагогічного університету Галина Гуменюк розповіла про шкідливість спалювання листя. При спалюванні одної тонни листя виділяється 9 кілограм пилу. При спалюванні одної тонни листя виділяється також 30 кілограм оксиду вуглецю двохвалентного, тобто чадного газу, який сполучається з гемоглобіном крові, утворює сполуку карбоксигемоглобін, яка не здатна переносити кисень. Як мінімум, це спалювання листя приводить до алергічних реакцій. Як максимум, бенспірант, який утворюється при спалюванні листів, зокрема при тлінні листя в безкисневому середовищі, утворюється канцерогенна речовина, яка має назву бенспірен. Ця речовина є одною з чотирьох найпотужніших канцерогенів і викликає онкологічні захворювання. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це другий рейд муніципалів. Перший рейд з квадрокоптером інспектори провели 23 жовтня. Тоді склали один адмінпротокол. Штраф за спалювання листя – від 170 до 340 гривень, повідомив Ігор Максимів. Людей взяли участь в акції «Стоп інсульт» у Тернополі. Про це розповіла співорганізаторка цієї акції Галина Зот. Протягом години на вулиці Сагайдачного працівники Центру громадського здоров'я безкоштовно вимірювали артеріальний тиск, роздавали літературу про інсульт, розповідали про його профілактику та лікування. Більше розповість Анжела Шова. Лікар Андрій Омеляно розказує 75-річній тернополянці Ніні Близнюк про правила вимірювання артеріального тиску. Сперти спину на спинку крісла. Тоді посидіти 5 хвилин просто перед вимірюванням тиску. Це такі правила, які придумані Європейською асоціацією лікарів з гіпертонією борються. Чи міряєте ви автоматичним чи механічним, треба посидіти 5 хвилин. Якщо ви якусь фізичну роботу активно робили, то навіть більше, ніж 5 хвилин посидіти. Ви маєте не перехрещувати ноги, ви маєте не рухатись під час вимірювання, не розмовляти. Манжету маєте поставити на рівень серця. Тиск Андрій Омелян виміряв з допомогою автоматичного тонометра. Можна вважати, що тиск нормальний, тому що 135 на 83 – це є нормальним тиском. Не дай Бог мати той інсульт, який люди переносять. Ну, я, наприклад, міряю, збиваю тиск, щоб, не дай Бог, не допустити до того.
Лікар Центру громадського здоров'я Оксана Синюк роздає інформаційні буклети із вказаними симптомами інсульту. Саме тут і є ті симптоми, які ми сказали, головний біль, запаморочення, асиметрія обличчя і порушення мовлення, які є першими ознаками інсульту. Хвороби серцево-судинної системи займають перше місце в структурі захворюваності, а також перша причина смертності серед населення. Мама моя мала інсульт, мікроінсульт. Теж в неї мова була порушилася, і ходити вона не могла, так ніби рука-нога відмовила, але вчасно покололи. Так, важливим є теж швидке звернення, тому що вона відійшла. Оксана Синюк каже, чому потрібно знати симптоми інсульту. Коли людина відчуває, наприклад, різкий головний біль, там оніміння кінцівок чи там асиметрія обличчя, щоб вона знала, що треба терміново викликати допомогу лікаря, щоб протягом чим швидше буде людина госпіталізована, до 3 годин можна порятувати людину. Співорганізаторка заходу Галина Зот розповіла, для чого проводять акцію «Стоп інсульт». Ми стараємося, щоб люди зацікавилися такою проблемою, знали, що така є проблема, що кожен четвертий українець може захворіти інсультом. От, щоб знали про фактори ризику інсульту і берегли своє здоров'я. За 2018 рік у нас близько 3200 осіб мали інсульт, це зареєстровані, які пролікувалися в нашому спеціалізованому лікувально-діагностичному центрі при обласній психоневрологічній лікарні або по місцю проживання. Це обласна психоневрологічна лікарня. 60-річний Микола Жировський з Тернополя сюди потрапив з інсультом. 18 числа закінчував робочу зміну, сильно закрутилась голова, визвали швидку. От координація рухів тільки була погана, а так більше ніяких симптомів не було. Про інсульти чув, боявся інсульту, але от так вийшло, що сам захворів. Заступниця керівника психоневрологічної лікарні Валентина Кородюк розповіла, хворі з інсультами проходять лікування у центрі допомоги пацієнтам з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Після комп'ютерної томографії, якщо пацієнт швидко поступив до нас на лікування в межах терапевтичного вікна, це проводиться тромболітична терапія. Це згідно протоколів і згідно світових і європейських стандартів. Є ще один такий метод, як тромбектомія. Тобто це є забирати тромб, який є причиною розвитку інсульта. На жаль, в наших умовах ми це не можемо зробити, немає ангіографа. Хоча всі решти обстеження – це комп'ютерна томографія, МРТ-обстеження, дуплексне сканування, Плерографія, ми все можемо провести в нашій лікувальному закладі. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всесвітній день боротьби з інсультом започаткувала Всесвітня організація боротьби з інсультом у 2006 році. Щорічно 29 жовтня проводять акції, щоб поліпшити обізнаність людей про інсульт, навчити надавати першу домедичну допомогу, розповіла Галина Зот. Парні ігри всеукраїнського турніру з великого тенісу «Осінній Тернопіль» розпочалися на критих кортах в парку Нацвідродження у Тернополі. Це другий день змагань. Сьогодні в них взяли участь 32 хлопців та дівчат віком від 10 до 12 років, розповів організатор турніру Остап Гевко. Перший сет розігрують киянки Софія Шиманська та Яна Ярошенко. Вони грають проти харків'янки Аліни Корнієвої та Марії Ємшанової з Києва. Суддя та організатор турніру Остап Гевко прокоментував перший сет. Перший сет йде, рахунок 2-1. Ну, можу сказати так, рівна гра, практично м'яч, очковочко йдуть дівчатка. Ну і визначити сильнішого поки що важко. Киянка Марія Ямшан розповіла, як грають її суперниці. Вони дуже достойні суперники, вони борються. І нам треба ще поборотися, щоб в них виграти. Я зараз впевнена в собі і в своїй напарниці теж. Вона дуже гарно грає. Вона гарна напарниця. Два сети закінчили з рахунком 6-2, 6-2. Перемогли Аліна Корнієва та Марія Ямшанова. Марія Олійник, тернополянка, змагається сьогодні в парі з Софією Сімків з Івано-Франківська. Мені здається, що це дуже важливо, тому що треба співпрацювати з цією людиною і треба вміти договоритися, наприклад.
Тобто, якщо ви будете грати один так, а другий так, ну ви ніяк це не зробите, ви просто програєте. Марія Олійник та Софія Сімків грають проти Ани Адамюк та Катерини Шкамрук з Рівного. Ана Адамюк розповіла про стратегію на цю гру. Ми будемо, напевно, грати на слабшого партнера, ну, гравця, тому що так буде, можливо, він викине такий м'яч, який можна буде потім забити. Цей матч закінчився з рахунком 6-1, 6-0. Перемогли у двох сетах Марія Олійник та Софія Сімків. Ці нагороди отримають переможці всеукраїнського турніру з великого тенісу «Осінній Тернопіль» у п'ятницю, 1 листопада. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вчора 74 учасники змагалися в індивідуальних іграх. За підсумками цих ігор, 32 з них вибули з основної турнірної таблиці. Завтра вони зіграють втішний турнір. Також завтра продовжаться парні ігри, повідомив організатор змагань Остап Гевко. За його словами, триватиме «Осінній Тернопіль» до 1 листопада. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.